до нашого ефіру вже приєдналися Сергій Бондаренко, директор міського територіального центру соціального обслуговування, Тетяна Фарочева, слухачка Інституту третього віку. Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, що завітали до нас, знайшли в своєму насиченому, дійсно життєвому графіку час і будете розказувати нам на події, яка чекає на миколаївців, на активних миколаївців. Вам слово. Похилого віку. Перш за все, хочу наголосити, що наближається День ветерана, Міжнародний день людей похилого віку. І ми завжди проводили наші заходи урочисті в якомусь палаці культури. Але ж активність наших ветеранів наштовхнула нас на те, що потрібно змінити формат. Їх активність подала нам ідею, от з моїм заступником Любовою Самирхановою, ми прийшли до того, що а давайте ми в цьому році проведемо спортивно-музичний фестиваль і будемо його проводити дійсно цілу неділю і вже завтра на чудовому спортивному майданчику муніципального колегіума, куди ми всіх запрошуємо, Потьомкінська 147, пройдуть веселі старти наших 4 команд від кожного району, по 10 чоловік приймуть участь в дуже таких цікавих, там буде 9 різноманітних змагань і, звичайно, буде подарунки, будуть переможці. А саме головне, буде свято, яке, мабуть, ну, дійсно чекають наші ветерани. От ми кажемо, активні пенсіонери. А хто ж вони, активні пенсіонери? Це бабусі, які сидять з дітьми, активно їх навчають, чи ні? Так, от ви кажете, що цього року вирішив, що буде спортивний день. Це ж наскільки вони активні, да, що вирішили трішечки видозмінити свято і будуть проводитись веселі старти. І крім веселих стартів, ось у нас вже і 26-го, і 27-го будуть спортивні змагання. Які це змагання, розкажете? Ну, це навіть стрільба, але що воно буде в електронному тирі. Угу. Дякуємо нашому педагогічному університету, який надав змогу. Це шахмати, шашки, це настольний теніс і дартс. Тобто змагання будуть вражаючі, і вже 1 жовтня буде гала-концерт. Це безпосередньо буде день людей похилого віку, да, 1 жовтня. Це 1 жовтня буде в нашому міському палаці творчості учнів о 13-й годині. Ми запрошуємо всіх наших горожан прийняти участь в цьому заході, і концертну програму готують наші кращі самодіяльні колективи районів, і буде нагородження переможців, вітання міського голови. І саме головне, це дійсно буде свята, які бажають ветерани. Хочу зазначити, що кошти міського бюджету дуже невеличкі на ці заходи. Дякуємо міському нашої організації ветеранів. І ці заходи підтримало керівництво міста. І разом з нашим департаментом ми це проводимо. Тому запрошуємо, перш за все, вже завтра о 13-й годині Потьомкінська 147 будуть ці заходи розпочинатися. Ось. І далі в Інгульському районі 12-та подовження 50, наші інші будуть змагання. І, як говориться, переможе краще. Хто може долучитися? Чи є вже якісь набрані команди? Вже не можна буде. Перед капітан однієї із районних команд, розповість. Хочу вашу історію. Як довго ви є слухачкою тут третього віку? Ви активна, тому що перед нашою розмовою ми вже встигли скільки з вами обговорити і розказувати, яку участь безпосередньо ви будете брати у змаганнях. Так, веселі старти. Почнуться завтра. Команда буде з 9 чоловік. Ні, 10. У нас 10. Ми трошки підготувалися. Ну, спробували, що там буде, які там змагання, і в змаганнях будуть справи української, треба ж.
Завтра побачите, ну, ми всіх запрошуємо підтримати нас. У цьому, де ми будемо, на Плеханівська, да? Як? Потьомкінська, 47. Ви нам скажіть, будь ласка, хто все ж таки активні пенсіонери? Щось хоче Сергій Миколаївський сказати. Я не можу дотікатися. Я хочу, перш за все, сказати, що команди вже готові. Тому залучатися до нашого університету, дійсно, ви можете вже і сьогодні, і завтра, кожного дня у нас університет проводити. А вже прийняти участь в составі зборної команди району. Молодь, можемо подивитися і надихнутися тими змаганнями, які відбудуться завтра. Так, да. У нас є така група, яка дуже часто, ну, 3 рази на неділю займається скандинавською ходою. Так. Так що ми запрошуємо і молодь теж. Це всім дуже корисно для здоров'я. Клас, супер. Все ж таки, питаю, що ти хотіла запитати у Тетяни. Я вже 3-й раз питаю, хто ж такі активні пенсіонери? Як? Як? Хто? Ну, я поясню. Тому що безпосередньо знаю багато пенсіонерів, яким краще посидіти на лавочці, викликати швидку допомогу, поскаржитися на життя, що все погано, але є ще й інші люди, активні. От розкажіть про них, про таких людей. Чим займаються активні пенсіонери? Активні от ви сказали мені фразу, потрібно для того, щоб покращити своє здоров'я, потрібно з'їти на масте. Отже, пенсіонери. Ходити в клуби. А у нас є заняття фізкультурою. Практично кожен день у 10-й годині Олена наша проводить фізичні вправи, які ми виконуємо разом з нею. Приходьте до нас у центр на Шевченко 19А. Я знаю, що ще багато активних пенсіонерів і співають, так? І в різноманітних гуртках займаються. Ви безпосередньо, Тетяна, чим ще займаєтеся? Чим? У нашому центрі? У центрі, зокрема, так. Ну, ходою, я вже сказала. Так, є таке. Ми ходимо на екскурсії дуже часто. Куди ми ходимо? Зараз скажу. Ми по музеї, долучаємося, театри. Це дійсно у нас університет 3-го віку. В кожному районі створені 5 факультетів. І це ви забули, що дуже важливо. Значить, комп'ютерна грамотність. Я ж до чого ж веду? До грамотності. Вчаємо мову. От, і іноземна мова, і рукоділля, от, і музично-пісенний факультет. От, ну і перш за все здорового способу життя, про що ми сьогодні говоримо. І наші ветерани, ми коли там говоримо, от Міжнародний день людини похилого віку, вони дуже на нас ображаються. А як же ж навчити, як же ж його варто? Ми такі активні, але ж вже за 60, за 70 і за 80. Ми от нещодавно в Інгульському районі нашої активної студентки, волонтер-ветерани, відмітили 92 роки. І вона ще, так сказати, повна сил енергії. Тоді давайте казати не людей похилого віку, а людей активного віку за 60+. Ну, вони бажають, щоб поважного віку. Поважного віку. Так, що приємніше для вуха. Добре, ми зрозуміли. Будемо тепер обов'язково знати. Ми хочемо дякувати, тож долучайтеся. І не просто так Тетяна сьогодні у спортивній формі прийшла, тому що одразу від ефіру відпускаємо на ранкову руханку, яку ви зможете побачити у наших ефірах. Отож, слідкуйте, будьте разом з нами, і Тетяна там буде не одна. Ми вам щиро дякуємо. Дякую, що запроанонсували. Сергій Бондаренко, директор міського територіального центру соціального обслуговування, та Тетяна Фаренчева, слухачка Інституту 3-го віку, була у нас в гостях.